Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Державна міграційна служба відкриває нові районні пункти з оформлення та видачі біометричних паспортів по всіх регіонах України. Це дає змогу жителям невеликих містечок зробити закордонні документи за місцем проживання, не долаючи задля цього чималі відстані. Відтепер, аби зробити закордонний паспорт, жителям міста Кузнєцовськ та Володимирецького району Рівненщини більше не потрібно їздити до сусідніх районів. На сьогоднішній день нашим сектором вже оформлено та видано більше 1000 закордонних паспортів. Важливо те, що паспорти для виїзду за кордон видається з 16-річного віку строком на 10 років. Це відчують діти, які планують навчатися за кордоном. Адже раніше закордонний паспорт виготовлявся з 18-річного віку. Для оформлення закордонного паспорта особі, яка досягла 16-річного віку, необхідно подати паспорт громадянина України, ідентифікаційний номер, а також за наявності довідка, що звільняє від сплати державного мита. Що це означає? Це посвідчення постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи 1, 2, 3 категорії за наявності. Для підлітків паспорт оформляється на підставі заяви анкети одного з батьків. Якщо батьки не перебувають у шлюбі, паспорт оформляється на підставі одного з батьків, з ким проживає дитина. А також свідоцтво про народження дитини, паспорти батьків, тата і мами, та довідка про реєстрацію місця проживання дитини разом з одним із батьків. Ця довідка необхідна для того, у кого батьки зареєстровані за різними адресами. Для дітей, які не досягли 12-річного віку, паспорт для виїзду за кордон видається без відбитків пальців. А відцифроване зображення обличчя може бути внесено шляхом сканування фотокартки, наданої вами, кольорової фотокартки дитини розміром 10 на 15 сантиметрів. У Кузнєцовському міському секторі закордонні паспорти виготовляються у звичайному режимі протягом 20 робочих днів. Це без урахування термінів доставки документів до підрозділу. Хочу звернути вашу увагу на те, що всі закордонні паспорти, які були виготовлені до 1 січня 2015 року, вони будуть чинними до закінчення строку їх дії. Для жителів Кузнєцовська можливість виготовляти паспорти безпосередньо за місцем проживання надзвичайно зручна. Адже відтепер не треба витрачати час та гроші на дорогу в інші населені пункти. Так, це дійсно зручно. Якщо раніше їздили в місто Сарни по 2-3 рази для того, щоб здати документи, тому що дуже великі черги, то зараз сюди прийшли, тут черг немає. Ну, якщо і буває, то там пару чоловік, дівчата дуже привітні, прийшли, і це буквально процедура займає хвилин 5-10 максимально. І це дійсно дуже зручно. І сума, тому що треба лише платити за білет, їздити в Сарни, а тут все-таки кошти дешевше виходить. Як взаємодіють органи місцевої влади та громадські організації у вирішенні нагальних проблем переселенців з окупованих територій Сходу та Криму? Саме це питання було ключовим на засіданні Чернівецького форуму вимушених переселенців, участь у якому взяли і представники ДМС України в Чернівецькій області. Близько половини вимушених переселенців не планують повертатися на окуповані території. Такий результат оприлюднено в рамках засідання, яке ініціював Союз вимушених переселенців. Цифри підтверджують, що програма з інтеграції наших співгромадян повинна існувати на рівні держави. А допоки перед українцями, на чиїх землях розвивається прапор іншої держави, постають серйозні проблеми житлового забезпечення, працевлаштування та реєстрації новонароджених. На цьому круглому столі хочемо звернути увагу на те, по-перше, що
У нас досі не ухвалена Кабінетом міністрів України програма адаптації, соціальної інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Фактично, Кабінет міністрів саботує ухвалення цієї програми попри вимогу Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, який відводив на це декілька місяців, а цей закон був ухвалений ще в 2014 році. Досі ми не маємо такої програми. А ця програма і має комплексно розглянути всі питання, всі проблеми, які є у внутрішньо переміщених осіб, і вже вирішувати їх. Відновлення втрачених документів внутрішнім мігрантам та їхня реєстрація все ще залишається проблемою. Особливо гостро вона постає, коли людина приїхала, як то кажуть, у чому була. Перш за все, наголошують у міграційній службі Чернівецької області, варто звернутися до територіального відділу УДМС. Це необхідно, аби людина могла віддати дитину до садка чи школи, отримати пенсію та пільги, мала право на медичне обслуговування та могла проголосувати. На даний час всі необхідні процедури по наданню адміністративних послуг ДМС знаходяться на контролі, у нас є спеціальні інструкції. В місті, в області визначений спеціальний базовий орган, це Пашотерневий районний відділ ДМС в місті Чернівцях, який надає ці послуги вимушених переселеним особам. Нині на теренах краю зареєстровано майже 3 тисячі вимушених переселенців з півострова Крим та східних областей. Як зазначають чернівецькі міграційники, багатьом із них довелося відновлювати документи та допомагати з реєстрацією. Стати на облік у міграційну службу – це перше, що необхідно зробити, аби в подальшому людині могли допомогти із працевлаштуванням та оформленням соцвиплат. Оформлення нового закордонного паспорта з біометричними даними стало актуальним навіть для тих, хто поки що не збирається використовувати документ для поїздок. Кількість охочих отримати такий документ вражала з початку року та й досі залишається високою. Як оформлюють такі документи у паспортному сервісі? Далі у сюжеті. Донедавна подача документів на оформлення закордонного паспорта нового зразка була нелегкою, а ще й недешевою процедурою. Однак із появою центрів обслуговування громадян паспортний сервіс, що працюють у 19 містах нашої країни, громадяни можуть скористатися послугами кваліфікованих працівників. А далі предпочтення біометричним, тому що в будущем, в принципі, це можливо понадобиться, а процедура отримання не так значительно відрізняється, тому особого смислу брати звичайно, мабуть, немає. Удобно, быстро, кстати, очередь, да, вот, очень быстро идет, обычно приходится по несколько часов ждать, сейчас же от силы полчаса, поэтому удобно. У паспортному сервісі процес прийому документів автоматизовано. Спочатку відвідувачі отримують свій номер у електронній черзі. Потім їхні дані, відбитки пальців, фотознімок і зразок підпису вносять до системи, і все це відбувається упродовж максимум 30 хвилин. У разі необхідності клієнту надають професійні консультації просто на місці. Ну от я прийшла минут 10 назад. Очень быстро меня приняла девушка на ресепшене, сразу увидела, что я жду, и сразу ко мне подошла и выдала мне чек с номером окошка. Я подошла к окошку, там был замечательный молодой человек, который вбил все мои данные, мне даже ничего не надо было делать. Вот, он вбил все это в компьютер, выдал мне анкету уже написанную, заполненную. Я ознакомилась, что все данные верны, и расписалась. Потом мне предложили страховой полис также. Я согласилась, потому что мне сказали, что это действительно нужно, так как придется потом, когда буду визу оформлять, все равно его делать. Быстро сфотографировали, быстро оформили. Я даже, наверное, это все у меня заняло минут 10-15. Я заказывала паспорт на 20 дней, поэтому через 20 дней, я думаю, все-таки... Ждем. Ціна за оформлення закордонного паспорта фіксована, а схема платежів прозора. Про що свідчить термінал для оплати, який встановлено безпосередньо в залі. Дівчина Лілія, що завітала до київського паспортного сервісу, була приємно вражена швидкістю та оперативністю обслуговування. Центри обслуговування громадян були створені для того, щоб допомогти якомога більшій кількості людей в оформленні паспорта європейського зразка. Завдяки паспортному сервісу отримати документ стало дуже просто. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт – це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом.